Аварія на Дніпропетровщині. У Кривому Розі стався витік газу у трубі. Це спричинило пожежу. Уже третю добу газовики намагаються ліквідувати аварію. Більше про ситуацію у місті у матеріалі. Аварія сталася на газопроводі. Прокладений ще у 60-ті роки, він проходить територією промислового підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг». У газорозподільній компанії кажуть, найімовірніше, під 30-метровим шаром шлаку стався витік газу, а 19 серпня виникло займання. Причини наразі невідомі. На місце виїжджали пожежники та газовики. Кажуть, головна проблема в ліквідації – труба пролягає під кількаметровим завалом. Дістатися до неї неможливо. Аби уникнути катастрофи та повного відключення населення, у Криворіжгазі вирішили екстрено під'єднати іншу газорозподільну станцію. Тимчасово без блакитного палива залишилося село Ілліча та кілька підприємств. Зараз у Криворіжгазі цілодобово працюють аварійні бригади, аби вже у суботу відновити газопостачання. Ремонтна бригада проводить підготовительні роботи по підготовці шарових газових кранів діаметром 500 мм для установки на газопровод високого давлення діаметром 500 мм для відключення аварійного участка газопроводу. Это позволит, в свою очередь, провести работы и сделать своевременное переключение для обеспечения населения города природным газом. Перепідключення споживачів до іншої газорозподільної станції – це лише тимчасове вирішення проблеми, зізнаються у Криворіжгазі. Технічні параметри системи газогону не розраховані на такі навантаження, тож проблем не уникнути вже під час опалювального сезону. Через аварію на газогоні у міськраді Кривого Рогу зібрали екстрене засідання. За словами голови правління Криворіжгазу Віталія Колесника, єдине вирішення проблеми – запустити резервний газопровід, але він потребує відновлення. Зараз єдиний варіант срочно встановити цей газопровід. Ми за свій счет його не зможемо. У нас одна из самых низких зарплат работников в городе, в отрасли, в целом по промышленности. Причиной этому является несправедливый заниженный тариф на распределение природного газа, который по всем подобным предприятиям держится уже на протяжении многих лет. Мы работаем с огромным убытком и такая ситуация – это первый звоночек того, что на территории нашего государства не урегулирован этот вопрос, и подобная, а может быть и более масштабная ситуация может произойти в любом населенном пункте страны. Поэтому мы призываем руководство страны решить вопрос с тарифом по газораспределительным предприятиям. Через брак фінансування компанія не має можливості проводити і своєчасний ремонт старих мереж. А це призводить до витоків та аварійних ситуацій. У Криворіжгазі додають, тариф не змінювався більш ніж 3 роки. Сьогодні він покриває лише 60% витрат підприємства. І це без ліквідації аварій. Нині 30% газогонів потребують планових ремонтів, коштів на які у Криворіжгазу немає. Компанія ArcelorMittal Кривий Ріг, через виробничі території якої проходить і аварійний, і резервний газопроводи, готова відновити труби власним коштом. Попередньо роботи оцінили у 10 мільйонів. Руководство компании на данный момент приняло решение его восстановить. Мы это будем делать. Этапы работ будут разделены на 2. Значит, единственный момент, который я хочу сакцентировать внимание, что основная цель первого этапа работ – это подача природного газа до отопительного сезона. До 1 жовтня ArcelorMittal Кривий Ріг обіцяє відновити резервний газопровід. Лише після цього Криворіжгаз зможе провести запуск блакитного палива та почати підготовку до опалювального сезону. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.